Вітаємо! В ефірі програма «Овертайм». Традиційно в цій порі про головні події на спортивних аренах області. Сьогодні у програмі «Вінницька Нива» продовжує боротьбу за вихід до першої ліги футбольної першості країни. У двох матчах вінничани набрали 4 очки. У селі Сосенка відкрили футбольний майданчик зі штучним покриттям. Будівництво тривало близько 10 років. Могилів-Подільський приймав відкритий кубок Вінницької області шахів. Турнір зібрав близько 100 учасників. Цей турнір, скажімо так, переплюнув всі наші попередні. Олімпійський день бігу у Вінниці відзначили змаганнями у центральному парку міста. Серед учасників – найкращі легкоатлети України. Вот, хочет почувствовать силу, да? Должен пробежать 400 метров. У рамках 27-го туру першості України серед команд другої ліги Вінницька Нива приймала сусідів по турнірній таблиці команду «Мир» Горностаївка Херсонська область. У першому колі їхня зустріч завершилась нульовою нічиєю. Перед початком туру гості перебували на 7-й сходинці турнірної таблиці. Вінничани, відповідно, на позицію нижче. Незважаючи на таку рівність команд, гра проходила за переваги Ниви. Вже на початку зустрічі гострими моментами біля воріт екс-нивівця Артема Кулініча відзначились Ігор Маляренко і Тарас Овчар. У середині тайму Дмитро Осадчий чудовим ударом зі стандарту привіз перший гол у ворота суперників. До перерви гра проходила під акомпанемент атак вінничан. Активно діяли за традицією Ярослав Браславський і Колі Зінгаха. Втім, рахунок залишився незмінним – 1-0 на користь Ниви. Після перерви картина кардинально не змінилася. Гості трохи жвавіше заграли на половині поля вінничан. Останні ж продовжували натиск на ворота Кулініча. Складно сказати, до чого міг призвести такий перебіг подій, але на 86-й хвилині Валерій Сторубльовцев увірвався в штрафну і впав. Арбітер призначив пенальті, який чітко реалізував Колін Зінгаха. Влучний удар камерунця, як виявилося, встановив остаточний рахунок зустрічі – 2-0 на користь Ниви, яка після перемоги потіснила Мир і створила плацдарм для ривка у першу лігу. Прежде всего, ми хотіли убыстрить игру впереди. Рассчитывали там на скоростные данные Ярослава. И в некоторых моментах, опять же, эта задача, которая ставилась перед Ярославом, он выполнил. У нас задача побеждать в каждых играх. И та цель, которая перед нами стоит, это попадание как в первую лигу. Пока у нас будут шансы, мы будем бороться. Після перемоги над Миром з Горностаївки вінничанам була вкрай необхідна результативна гра у Хмельницькому. У першому колі чемпіонату подільське дербі між Вінницькою Нивою і Хмельницьким Поділлям завершилось з рахунком 4-0 на користь Ниви. Оптимістичні розрахунки тренерського штабу вінничан повинні були знайти своє втілення ще у першому таймі. Ворота господарів атакували Ігор Маляренко, Антон Батрак, Дмитро Осадчий. Проте м'яч вперто не йшов у ворота Поділля. За 5 хвилин до перерви арбітер через грубе порушення проти Колін Зінгахи видалив із поля півзахисника Хмельницького Романа Худіка, значно полегшивши завдання для вінничан. Втім, на перерву команди пішли за рахунку 0-0.
У найшвидшій грі хокеї на реалізацію чисельної переваги дається 2 хвилини. У майстрів шкіряного м'яча з міста над Бугом було у запасі відразу 45 хвилин. Звичайно, футбол не хокей, але вінничанам було варто прискоритись. Проте у другому таймі наші футболісти діяли наскоками, без особливого успіху біля воріт суперників. Господарі відповідали контратаками, які теж, незважаючи на сподівання трибун, не мали успіху. Як результат – 0-0. Дуже непотрібна нічия на фінішній прямій чемпіонату. У нас выхода нет. Мы не хотим занимать последние места. Я доволен ребятами своими. Полностью выполнили установку, полностью, абсолютно. Конечно, удаление у нас. Ну, что сделать? Это футбол. Это футбол. Мы, может, где-то, да, и имели большое преимущество, но как раз это удаление для команды соперника дала дополнительные силы и дополнительную мотивацию. Но, к сожалению, опять же, мы не использовали свои моменты и как результат для нас это, мягко сказать, очень отрицательный. Майже 10 років у селі Сосонка Вінницького району тривало будівництво футбольного майданчика. І ось нарешті громада отримала спортивний об'єкт. До села на відкриття майданчика завітали перші особи району, області та футбольні функціонери. Завдяки підтримці останніх довгобут у селі завершився урочистим перерізанням стрічки. На поле вибігають юні футболісти. Відтепер майданчик, їхня тренувальна база та місце для перших кроків у світ великого футболу. Наша повністю нова політика – це якраз децентралізація і передача якраз уваги більше, уваги якраз в села, в райони, для того, щоб відсюди іменно починається футбол, розвиття футболу. І чим ми більше таких площадок зробимо в каждом районе и в каждом селе, тем у нас больше будет перспектив в будущем пополнить ряды национальной сборной. Вже найближчим часом майданчик у Сосенці стане місцем проведення дитячо-юнацьких змагань, господарями яких будуть футболісти Вінницького району. Могилів-Подільський вперше приймав відкритий кубок Вінницької області шахів. Він зібрав майже 100 учасників із 7 міст Вінниччини. Бажання позмагатись також виявили шахісти із сусідньої Хмельниччини, міста Кам'янець-Подільський. Я дуже радий, що у нас сьогодні відбувається це змагання, яке останній раз проводилося десь років 25 років назад. Мені дуже приємно, що зараз ми змогли організувати таке свято для вас. Дійсно, цей турнір зараз приділяє дуже велику увагу громади і всіх навколо. Мені хочеться побажати всім доброго настрою, доброго здоров'я. Турнір проходив за швейцарською системою 9 турів. Загалом у ході чорно-білих баталій було зіграно біля 500 партій. Найчисельнішу команду представила спеціалізована Вінницька школа, яка у підсумку й зібрала найбільше призів. Всі призери отримали медалі, дипломи та солодкі подарунки. Потрібно називати дитячі шахи. У нас на Вінниччині турніри дитячі є, але цей турнір, скажімо так, переплюнув всі наші попередні. Дуже гарна організація, дуже хороша спонсорська допомога. Я думаю, що і надалі цей турнір буде продовжувати своє життя. Організатори турніру обіцяють зробити його традиційним, а вже наступного року провести на всеукраїнському рівні. Хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути гарним – бігай, бажаєш бути розумним – теж бігай. Саме за таким принципом 4 травня у Вінниці пройшов Олімпійський день.
15.30 переважна частина учасників спортивного свята гуртується біля літнього театру у центральному парку міста. За кілька хвилин – старт масового забігу. Фінішують учасники, не покидаючи меж парку, на легкоатлетичному стадіоні, займають трибуни. У святі взяли участь 1500 осіб, переважно учнівська молодь. Сьогодні так можна побачити досить відомих спортсменів. Чи всі зголосилися прийняти участь у цьому святі? Я вважаю, що всі, хто міг, всі тут, тому що олімпійський рух, він єднає всіх в одну сім'ю, тому всі тут, всі, хто в Вінниці, в кого є можливість, всі тут з нами. На бігову доріжку виходять професійні легкоатлети. Спочатку змагання у жінок. Дистанція 400 метрів. На фінішній прямій Джой Скоба обходить учасницю Олімпіади в Ріо Олену Колесніченко. Остання, втім, не виглядає засмученою. Біг був такий легкий, не напряжний. Мені подобалось біжати. 400 метрів, хоч це і не моя дистанція. Вот. Результат, правда, ще не знаю, але думаю, що неплохо. Стартують чоловіки. Дистанція аналогічна. Ветеран-олімпієць Михайло Книж на фініші поступається Євгену Павловичу. Кілька хвилин відновлює дихання. Чотири роки якби вже не бігаю, а тут так вирішив просто стати. Взбодриться, вспомнить, как эти ощущения, да. И как? Как супер, супер, супер вот это чувствовать себя вот сильным. Реально, реально кто вот хочет почувствовать силу, да, должен пробежать 400 метров. Усі учасники змагань отримують грамоти та аплодисменти. Найкращі – грошові винагороди. За рік День олімпійського бігу матиме своє повторення. Про нові події на спортивних аренах області у наступних випусках нашої програми. А відтак до зустрічі і хай щастить!